інформаційному просторі міста часто звучать питання законності будівництва. Аби ці питання вирішувалися легко та успішно, мої квадратні метри пропонують громаді робити це спільно. Мельничан і усіх, хто тут проживає, з'явився шанс насправді зробити щось, щоб потім не виникало таких проблем з незаконними забудовами, які ми маємо зараз. Тобто, якщо ми зараз активно всі долучимося, не просто критикувати владу, не просто критикувати забудовників, справді включитися в сам процес і якось відстоювати свої права, вносити свої корективи, давати свої пропозиції, чого ми насправді хочемо бачити в місті, то я думаю, що все ж таки є шанс зробити те, хоча б на якийсь відсоток, що ми хочемо. Підняли організатори й тему головного плану міст. 4 роки міська рада намагалася вносити у нього корективу. Цього року на відповідні документи з бюджету виділили 1 мільйон гривень. Визначитися необхідно з тим, чи буде все-таки центральна частина міста загружатися ще якимись багатоповерховими будівлями, чи нарешті досить, а привести в порядок, озеленити її. І одна з найважливіших проблем, а можливо найважливіша, це все-таки звернути увагу на екологію. Хмельничанам також розповідали про переваги ОСББ над ЖЕКами, адже з 1 липня вступить у силу закон про об'єднання співвласників. Тож до того часу містяни повинні знати, з якими питаннями зіштовхнуться. Направлено все на те, що якщо люди, мешканці міста купляють квадратний метр, то вони повинні не тільки до своєї, в своїй квартирі наводити порядок, а в цілому і в будинку, і біля будинку. Ну і від цього тільки виграє в цілому вся громада міста Хмельницького. Творчою ноткою стала зустріч із людиною, яка знає, як зробити Хмельницький привабливішим. Малюнки на будинках є своєрідною візитівкою для забудовника, а вуличне мистецтво – окраси міста. Таких проєктів у Хмельницькому є 5. Ми пропонували свій проєкт про розфарбовані будинки. Тобто він би задовольняв і місто. Місто б отримало цікавий проєкт для туристів і забудовників, тому що кожен розмальований будинок – це потужна комунікативна реклама. Якщо хоча б один забудовник зробить такий арт, це стане туристичним маршрутом для гостей міста. Паралельно із дискусіями щодо розвитку Хмельниччини, більше 50 компаній-забудовників, ріелторів та організацій, які надають різноманітні послуги у сфері нерухомості, знайомили громадян із своєю роботою. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТІ8+.